Скільки б не тривали суперечки про те, чи потрібні щеплення, в якій кількості і в якому віці, медики не втомлюються повторювати, що іншим шляхом уникнути небезпечних епідемій людству не вдасться. Паралельно із небажанням батьків робити дітям щеплення, в Україні постала ще й проблема нестачі більшості вакцин. І нарешті, починаючи з кінця минулого року, ситуація почала змінюватися на краще. В 2016 году мы получили достаточное количество доз вакцины БЦЖ, и этой вакциной мы обеспечены полностью в родильном отделении, а также у нас в амбулаториях. И никаких проблем на сегодняшний день нет. Радостно также отметить то, что наш город принимает активное участие в том, чтобы жители нашего города получали своевременно прививку туберкулина. Это делается специально для школьников. І ми проводимо так називаємо реакцію МАНТУ. Так, зараз вакцину БЦЖ 72% немовлят вже отримали під час виписки з пологового будинку. 61% дітей – до року, 102% – після року і 86% – до півтора. Як зазначила Тетяна Волкова, препарати розподілені між всіма амбулаторіями. Щеплення проводяться лише за згодою батьків. Окрім БЦЖ, до Покровська надійшли інші вакцини. На сегодняшний день каждая амбулатория нашего центра располагает достаточным количеством вакцины для того, чтобы привить наших и детей, и взрослых от всех тех заболеваний, которые на сегодняшний день у нас идут на учете для того, чтобы прививать и чтобы у людей вырабатывался определенный иммунитет. Отримав Покровськ і більше 10 тисяч доз препарату для профілактики дифтерії та правця. Це вже друга партія вакцини за останні півроку. До цього її не завозили в Україну з 1996 року. Виробник Індія, але зроблена вона в Великобританії. Вакцина чудова, суспензія ровненька, чиста, хлоп'єв нету. И вот самое, вот как хорошо вот, видно, если вакцина просроченная, квадратик становится, слился, становится фиолетовый. Он светлый. Значит, вакцина свежая, хорошая. Прищепитися, причому безкоштовно, може будь-яка людина, якій виповнилося 16 років. Але перед процедурою необхідно пройти обстеження у сімейного лікаря. Користуючись нагодою, зробила щеплення і наша знімальна група. Зазначу, що частина коштів на придбання вакцин проти дифтерії та правця виділені із міського бюджету.